перший пакет законів «Чужих дітей не буває», який почав діяти з початку лютого 2018 року, він стосується посилення відповідальності тих батьків, які ухиляються від сплати аліментів. Здавалось би, таке банальне явище, але насправді це велика соціальна проблема, яка стосувалася мільйонів українських сімей. За цей період часу, завдяки злагодженій роботі багатьох міністерств, Міністерства юстиції, Міністерства внутрішніх справ, колег з прикордонної служби і позиції жорсткі українського уряду, ми маємо серйозний прогрес в боротьбі з таким явищем, як безвідповідальне батьківство. За цей період часу було сплачено на користь українських дітей 1,5 мільярда гривень боргів по аліментам. Мова йде про 450 тисяч дітей, які отримали ці борги, що не сплачувались роками. В середньому кожна дитина за 4 місяці отримала додатково понад 3 тисячі гривень коштів на своє виховання, на свій розвиток, на ті маленькі радості, які дитина, яка живе в повній сім'ї, отримує щодня. Серед статистики ми можемо сказати, що превентивні заходи і жорсткі санкції мають серйозний вплив. Понад 120 тисяч українських громадян отримали жорсткі санкції і обмеження щодо виїзду за кордон, щодо керування транспортними засобами, щодо використання інших пільг і благ. Близько 200 тисяч українських громадян, які є безвідповідальними, знаходяться в публічному реєстрі, і фактично вся країна знає їхні прізвища. І 10 тисяч таких горе-батьків оголошені в розшук, і близько 16 тисяч таких горе-батьків будуть зобов'язані працювати на суспільно-корисних роботах примусово, і кошти, які вони будуть заробляти, прибираючи вулиці, прибираючи кладовища, роблячи іншу суспільно-корисну роботу, будуть направлені на користь українських дітей.